В Державній прикордонній службі України відреагували на інформацію про начебто перестрілку та спроби невідомих потрапити на територію Росії через український кордон на дільниці Харківського прикордонного загону. Офіційний сайт Держприкордонслужби повідомляє, що ця інформація надійшла від російських прикордонників сьогодні близько 11 години. Сама подія начебто відбулася опівночі. Наряди прикордонної служби України при цьому не фіксували жодних пострілів поряд кордону з Росією. На даний час додатково перевіряється ділянка місцевого, як вказує суміжна сторона, де могло відбутися порушення кордону. У Харківському прикордонному загоні спростували інформацію про те, що подія могла статися саме на межі Харківської області та Росії. Обставини з'ясовуються.